Солодощі, квіти і привітання отримали жінки за ґратами. 8 березня у Хмельницькому СІЗО благодійники і пенітенціарії вітали ув'язнених представниць прекрасної половини людства. Бажаємо всього самого лучшого. Нині у слідчому ізоляторі перебувають 22 жінки. Одна з них – 23-річна вагітна Надія. На свободі у Шепетівці її чекають чоловік і двоє дітей. Чому опинилася за ґратами, жінка не розповідає, на умови не скаржиться. За вітання вдячна, однак мріє про волю. Бастріше додому, як всі мріють. Відзначити 8 березня удома мріють і у сусідній камері. Тут мешкає одразу четверо підсудних панянок. Накривали стіл, все, гості були, теж подарки, цвіти. Все було прекрасно. А як тут будете святкувати 8 березня? Чи будете взагалі що? Не знаю. Різниця є? Ну, різниця, звісно, є, що вдома, а що тут. Але будемо якось старатися, щоб, так сказати, щоб по-сімейному, щоб якось чувствувалося, що 8 марта. Ну, чай, праники, конфети, все, що можемо, тим і будемо празнувати. Для того, аби закритовані жінки відчули атмосферу свята, потурбувалися у Хмельницькому обласному благодійному фонді «Сіон». Вже 11-й рік поспіль благодійники опікуються громадянами, котрі опинилися по той бік закону. Кажуть, роблять це для того, аби люди знали, другий шанс є у кожного. Головне ним не знехтувати. До речі, чи не кожен член організації у минулому мав проблеми із законом. Приміром, 48-річна Тетяна. Жінка близько 20 років була наркозалежною, ще 10 провела за ґратами. Попри усе, їй вдалося повністю реабілітуватися. Перед родиною і суспільством. Я хочу, щоб ці жінки, видя на моєму примірі, знали, що можна, є вихід. І що вони, ну, розумієте, щоб вони розуміли те, що вони потрібні комусь. Всі можуть відмовитися, але не віруючі люди і не Бог. Кожен день к нам в общественний центр допомоги обращаються десятки людей. В год это приблизительно 200-300 человек. Мы принимаем этих людей в общественном центре, мы моем, одеваем, кормим. Они могут у нас переночевать. Мы даем им юридическую, психологическую помощь, медицинскую помощь. Вот. И таких людей уже за деятельность нашего фонда это уже, ну, наверное, тысячи людей. Тим часом пенітенціарії запевняють, із благодійниками співпрацюють тісно, тим паче, коли справа стосується жіночого свята. Ви бачили, що вони всі задоволені лишаються, так як не кожен день вони можуть з'їсти солодощі, отримати квітку. Не завжди деякі жінки отримували навіть на свободі ці квітки. До когось приїжджають родичі, до когось можуть і не приїжджати родичі. А так вони, скажімо так, трошечки могли вкусити сімейний затишок. Усього в Хмельницькому слідчому ізоляторі на рішення суду чекає 10 жінок, ще 12 вже відбувають покарання. А загалом пенітенціарії області фіксують зменшення кількості загратованих громадянок. Минулому році таких панянок було на 13 осіб більше. Юлія Стафурова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.